Ну і сьогодні російські пропагандисти, друзі, заявляли, що війська Російської Федерації нібито захопили наш Соледар. Але ця інформація неправдива. Місто залишається під контролем Збройних сил України. Це підтверджує 46-та окрема десантно-штурмова бригада. Зараз на околицях міста тривають запеклі бої. Всім вітання Соледару. Їдемо до наших хлопців. Соледар – це Україна. Тут стоять наші десантники і мужно тримаються. Тому слава Україні!